Привіт! Мій улюблений гурт Open Kids святкує день народження. Я побіг на вечірку. От халепа! Забув запрошення. Ну що ж, вмикаю режим невидимки. Мене ніхто не бачить. Тихо, тихо. Сюрприз! Ура! З днем народження, Open Kids! У-ху! Скільки народу зібралося! Святкування в самому розпалі! Класно тут! О, я люблю фільми! Які ж вони милі! О, я його знаю! Поспіваємо разом? Круто! Вони справжні зірки! Попробуй на стані. Ура! Зараз буде концерт. Танцюємо, попробуй, останови. Ми танцюємо. Прикольно бути невидимим. Нам запріті. Ня-ня-ня-ня-ня. Ой-ой, ти мене бачиш. Тільки нікому не кажи. З вами так весело! Я танцюю, та слишком круто. До речі, 2 грудня в Open Kids великий сольний концерт у Києві! Ви прийдете? Так-так, де мій подарунок? Час і собі привітати дівчат. Так-так, це я! Вітання від Фокстера! Подаруночок! О, ви теж класні! Ха-ха! Бувайте!